Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». Сьогодні з вами я, Андрій Русиняк, а в студії у нас Данило Білак, головний інвестиційний радник прем'єр-міністра України, директор Офісу залучення та підтримки інвестицій «Ukraine Invest». Вітаю, пане Данило. Дякую, що запросили. Дякую, що завітали. Попри те все, що у вас сьогодні такий щільний графік, ви все-таки знайшли час до нас завітати в студію. Велике спасибі вам, бо очевидно, що ваші знання і ваше бачення розвитку країни нам потрібне. І хотілося б сьогодні почути коротенько про вас, бо я знаю, що ви є уроженцем Канади, але проживаєте вже довший час в Україні, і вам, напевно, як нікому іншому, все зрозуміло і очевидно, і видно, які ми робимо помилки і які ми маємо досягнення. Якщо можна, коротенько про себе, а потім про все інше. Дякую, пане Андрію. Ну, я, так як згадали, народився, я люблю казати, в далекому українському селі Західної України, тут місто Торонто. Там багато українців. В іншому континенті, так. Я вже в Україні живу 26 років, приїхав у 91-му році, якраз тоді був юристом в Торонто, представляв компанію, яка друкувала перші гривні. Перші гривні все ж таки друкувалися в Канаді. Ви такі історії України, ну, такі глибокі. Це для мене було надзвичайно цікаво, і мій дідусь з батькової сторони був один з провідників ОУН, то під час війни, то я думаю, що це десь якусь таку ключову роль грало, таке патріотизм. От я працюю тут в Україні з того часу. Був якимсь періодом також при уряді, виконував роль керівник служби міністра юстиції, був в кабінету міністрів. А останній час до листопада місяця я працював юристом, був керівник партнером міжнародної юридичної фірми, яке мало представництво в Україні. А з 1 листопада я перейшов за пропозицією на цю посаду. Тобто вам практично вдалося бачити всю структурованість України. Тобто це не можна сказати, що ви десь приїхали з Канади, як зазвичай люди, які приїжджають з того континенту, і бачать тільки якісь загальні риси країни. Тобто ви відчули все те, що було підвалинами доброго або і недоброго в українському і уряді, і в парламентаризмі, і взагалі в українській системі. Я вам скажу, рожеві окуляри вже давно втратив. Україна надзвичайно цікава країна. Я вам скажу, треба інколи трохи стати ззаду і дивитися на ці процеси історично. Що я інвесторам то саме кажу, не судіть Україну за останні 26 років, бо фактично державу тільки почали будувати українці 3 роки тому назад. І от нам треба було, мабуть, пройти цю агонію пострадянського, не знаю, чи слово розвитку відповідає тут процесу. Да. І воно, ми пройшли перші червоні директори, тоді пройшли номенклатуру, червоні директори, буцімто демократію, тоді криміналітет. А тепер от є нова хвиля розвитку. І воно не так солодко йде, зрозуміло. Українці хочуть все дуже швидко, бо дуже довго це очікували і чекали. Але це, мабуть, не тільки українці. Я думаю, що всі народи так мріють швидкого якогось розвитку. Ну, це зрозуміло, бо кожен хоче жити добре сьогодні. Ви знаєте, в глобальному сенсі тут проблема в тому, що ми фактично, коли я кажу, будуємо державу зараз з нуля, ми успадкували інститути Радянського Союзу, інститути управління. Ніколи не були українські національні інститути. Скажіть, пане Данило, скажіть, будь ласка, ну це втрачений час чи, можливо, ну недолугість влади? Тому що, ну, зазвичай, якщо країна стала незалежною, 91-й рік, так? Здавалося б, в той момент було найпростіше все перегорнути сторінку, почати все знову з чистого листа. Ну чому так не склалося? Ми мали президента Ющенка, демократа, якого підтримував той континент, з якого ви приїхали, і то так потужно підтримував. Чому все-таки так склалося?
Знову ж таки, важко сказати, але я багато про це думав, і, мабуть, народ просто на це не був готовий. Народ все ж таки заслуговує собі владу, яку вона отримає. А так і голосували. Ми маємо розуміти також, що Україна велика, є різні регіони, є різні, вона була розділена в кусках історично, тобто одна частина розвивала зовсім по-іншому, ніж друга частина. Але мені здається, що цей брак цих інститутів, у нас ніколи не було свій парламент, своя судова система, своя виконавча влада, яка б щось об'єднала людей, подавала цей плацдарм, де могли вирішити складні сімейні, загальні сімейні питання. А оце було в наших сусідах, і в Прибалтиці, і в поляків, чехів, угорців. Тобто вони були готові до цього. Вони мали на що спиратись, коли... І все ж таке, в радянських часів вони були країни, вони були суб'єктами. Але інше питання. Ми ж мали, до речі, і маємо найкращу конституцію в світі, в Європі, так? Здавалось би, вроді підвали не є основні. Ну, ви розумієте, кожна країна, коли вона переходить від тоталітарної системи до демократичної, начебто її веде інтелігенція. А в нас наші вороги спокон віку працювали так, що в нас інтелігенція не залишилася. І фактично демократично налаштована. Ми успадкували радянську еліту. І деякі перетворилися в демократи, це дуже добре, деякі ні. А в більшості це створилася радянська система, яка спотворена стала, і у нас вийшла корупція. От. І чого зараз, чого Майдан Революції Гідності, для мене, наприклад, так як я аналізую, була така важлива, бо це вперше, що народ нарешті вирішив, що він дійсно хоче йти в Європу, і вона хоче жити по-іншому. Ми зараз у періоді трансформації. От. І є ще залишки старої України, які багато з них ще при владі, особливо у Верховній Раді. А є нова Україна. Це є молодь, це громадянське суспільство, яке проявилося. Ніхто це не очікував. Навіть вони самі себе шукали. Дивіться, коли Крим анексували, у нас було навсього 6 тисяч солдатів, які були боєздатні. Все наша боєздатність. А хто їх захищав Україну? Це люди, це народ фактично встав і врятував державу. І це таке почуття, я сподіваюся, що воно буде далі йти. Ви дивіться на молодь сьогоднішнього дня. Ті, що народжені вже незалежні Україні, зовсім відрізняються від своїх батьків. Їм влада – це абсолютно щось, що треба уникати, або хай нам не заважають. Думати, що щось доброго від неї прийде – це неможливо. Але це також погано, бо ми… Це, знову ж таки, тимчасово, однозначно, що тимчасово. Ви розумієте, тут глибоко є, це лунало раніше, коли ми розмовляли, ви самі це підняли, це слово «недовіра». Настільки українці, скільки вкладено в голові, що влада погана. Це добре, що українці свободолюбиві. Це українець, решті багато терпить, але любить свою свободу. Відверто кажучи, він і повпливав, цей українець, на формування Канади. Абсолютно. І на ту свободолюбивість в Канаді. Абсолютно. І притягнення до землі. Тобто, і що ми, земля для нас таке важлива річ. І культурно, і етнографічно. Але, ви розумієте, пострадянська система, з одного боку, народ залежний від держави і завжди дивиться, що держава, всі біди від того, що держава щось мені не дає. А демократична країна взагалі побудована на інших принципів. Це ядро і центр уваги – це людина, а держава служить людині. І держава нікому нічого не винна. І не винна, навпаки. Вона винна того, що має надавати ті належні послуги за ті податки, які я плачу. Тобто це ставлення громадянина до держави і держави до громадянина – це є та трансформація, яка тільки зараз Україна проходить. Звісно, мені також би хотілося швидші зміни. Вони можливі, народ до цього готовий.
Але зараз треба вичищувати стару систему і будувати нову. Це ніколи не було зроблено в таких масштабах, де є така тоталітарна система, як радянська. І тепер одночасно треба будувати інститути демократичного врядування. Воно виглядає, от пришвидшити реформи. Попробуйте хоч одні із тих реформів, які пройшли за 3 роки в Україні, провести в любі західні країни. Можна по-іншому. Французи вже палять машини і квартали за те, що піднімають на пару годин навчання в університетах. Це можна перефразувати. Наведіть порядок своїй сім'ї. Постарайтеся за один день змінити устрій вашої родини. Напевно, не вдасться так. Оце дуже хороший аналог. Очевидно, що ці слова є дуже правильними, але я знаю, пане Данило, що сьогодні в Івано-Франківську ви особисто презентували офіс залучення та підтримки інвестицій в Україні. Тобто, це щось нове, напевно, на Івано-Франківщині. Якщо можна, коротенько розкажіть про це. Що це таке, над чим ви зараз працюєте, які ставите завдання і чому саме в Івано-Франківську? Тому що ж ми маємо поруч багато областей західних, але чомусь дорога завела вас сюди. Дякую за запитання. Взагалі, я досить довго думав, чи приймати цю пропозицію прем'єра і цей виклик. Бо як юрист у приватному секторі, я дуже добре обізнаний з проблемами, які інвестори, з якими вони стикаються. І з їхньою психологією, як вони психологію, але які проблеми реально, чи з правоохоронними органами, чи з державними органами, чи з судовою системою і так далі. Дуже складно. А з іншого боку, я також зрозумів, що все, що пишеться про все погано, в нас нічого немає, ніякі реформи, нічого не йде, я теж бачу, що це неправильно. І я врешті-решт вирішив приймати цей виклик. Батько мене навчив, що коли ти бачиш, що ти можеш щось робити і відмовишся, ти стаєш частиною цієї проблемою, а не частиною її вирішення. І потім буде мати гризти сумління, напевно. Ну і не маєш моральне право нарікати. Тоді, то це мене лякало. От. Але це повчально для наших людей, тому що зазвичай вони хочуть, щоб моя хата була з краю, але, як приклад, вона горить першою, тому треба бути долученим. Ну, звичайно. Ну, я був готовий приймати цю відповідальність на себе, бо я вірив, що те, що пишеться, не ціла історія. Я бачу, і коли ми почали працювати, вже запустили цей проєкт, ми вперше у січні місяці закликали всіх, я хотів розуміти, що робиться по регіонах. От, бо я, хоча я тут довго живу, в Києві сижу, інколи відпочиваю в областях, але реально, що робиться? Не настільки приземлені, як би мало бути, тобто не щоденно в цьому, так би мовити, я можу сказати, баритись. Більшість людей в Києві в такому. Так. Коли я їм розповідаю те, що я знаю тепер і бачу по регіонах, вони шоковані. Це українці. То ми викликали до Києва на таку співбесіду, на зібрання. Всі представники департаментів співпраці інвестиційних департаментів ОДА і великих міст. 150 чоловік. За участі прем'єр-міністр, перший віце-прем'єр-міністр Степан Іванович Кубів. Від нас тут Романюк Дмитро був, напевно. Так. Романюка брали на роботу. Ми дуже вдячні йому, що прийняв нашу пропозицію. Бо він це розумів, він це відчував. Це людина, яка була причетна до затягнення тут Леоні. Тобто от якраз ці навики і досвід нам був потрібен. А ми тоді, коли ми спілкувалися зі всією Україною, ми зрозуміли, по-перше, ніхто з виконавчої влади з ними не працював від 2008 року. А по-друге, що дуже багато вони зробили. Дуже багато. І ми бачили у Львівській області, і в Івано-Франківській області, шоковані, в Вінницькій області. От, і
Нам якраз і темп, і тенор задавав прем'єр. Він як колишній мер міста, який дуже значно її трансформував, він якраз от таким підходом зараз бачить трансформації в Україні. Особливо, навіть цей проєкт, цей офіс наш Ukraine Invest, це його ідея була. Тобто це не є якісь іноземні партнери чи спонсори, які кажуть, вам потрібно це. Він сказав, от нам потрібно це. Але це є організація не урядова, тобто це... Вона є створена Кабінетом міністрів як консультативний дорадчий орган при Кабінету міністрів, щоб ми могли залучити кошти не державні для створення офісу, оплачення людей і так далі. З часом, і воно будує спроможність разом з урядом. Я як директор цього офісу, я не є державний службовець, але мене також прем'єр призначив його головним радником по інвестиційних питань. Але це не є щось подібне до торгово-промислової палати? Ні, торгово-промислова палата не є державна установа. Вона об'єднає український бізнес, частину українського бізнесу у собі. Вона тісно співпрацює з владою, але вона трохи інша мета. Ми з ними теж працюємо. Але ми бачили, що дуже-дуже далеко і дуже розвинуто пішло Івано-Франківська область. І ми тоді, коли більш глибше дивилися, зрозуміли, що тут цілий виробничий кластер на Західній Україні, який об'єднає сім областей. Ну, і ми були шоковані. Якимось таким локомотивом для інших областей, напевно. Та вона локомотивом для всієї держави. Там воно в неї обіймає 43 тисячі людей і більше інвестовано 20 компаній, майже півмільярда доларів. Це саме по Івано-Франківській? Ні, це по сімі області. А по дохідність, по інвестиції Івано-Франківськ друга після Львівська область. У Львові, по-моєму, десь більше мільярда доларів інвестиції, а у Івано-Франківську майже 900 мільйонів. А це для одної області, це дуже великі кошти. І ми зрозуміли, що Західна Україна нарешті може стати підмонтом України, який ми завжди від неї очікували. Я коли виступав в Тернополі, там був один бізнес-форум, я сказав, я розумію, що Тернопільська, Львівська, Івано-Франківська області, вони між собою конкурують. Це дуже здорово. Це правильно, це дуже добре. А з іншого боку, ви повинні також пам'ятати, у вас є спільний бренд. Галичина. І ви би могли, наприклад, разом кращі дороги будувати, кращі комунікації, всю інфраструктуру доробити і сказати, бренд Галичина, от представляю собі таке. А тоді між собою ви збільшуєте цей розмір цього пиріга і всі багатіють. Так, ну це очевидні хороші ідеї. Пане Данило, але тим не менше, ви володієте інформацією про інвестиційний клімат. Тобто ви буквально годинку тому мали з інвесторами спілкування. От в чому полягає, можливо, привабливість і, можливо, непривабливість України? Якщо можна, розкажіть, тому що ви досвідчена людина в цьому сегменті роботи, тож, будь ласка. Ну, наші два ключові активи, я завжди говорю, це англійською називається brains and grains, тобто наші мозги і наше зерно, наша земля. Це багатство України, наш людський капітал в першу чергу. І дивлячись на рівень технічної освіти і досвіду в Україні, українських робітників, разом з тепер конкурентною ціною їх зарплати, порівняно з Євросоюзом, це дуже привабливий для інвесторів чинник. Друге, є місце, є ключові галузі. Це є останній ринок в Європі, який ще не дорозвинутий такого масштабу. Тобто можна сказати, що десь є така думка, що люди ходять по землі, і вони навіть не розуміють, на якій вони багатій землі, і що можна на цій землі створити. Інвестори це розуміють, але їх, чого їх бояться? Чого Україну бояться? Перше – це корупція, конфлікт,
Але хоча розрив між корупцією і конфліктом дуже великий. Інвесторів вже зрозуміли, що конфлікт це досить далеко. Особливо від Івано-Франківську до Донецьку це більше 1500 кілометрів. Але все, що було написано і в пресі, і історії про як до іноземного інвесторів інколи, особливо останні 26 років, ставилися, люди стали боятися абсолютно підставно. Що їх хвилює саме найбільше, це є захист своїх майнових прав. Розумієш, чого я повинен інвестувати 100 мільйонів доларів, коли я не впевнений, що як хтось рейдер на мене нападе, я піду в суд і хтось купить суддю, і я все втрачу. Ну це найбільша проблема, це навіть це головна проблема. І на внутрішньому ринку, це не тільки інвестиційні. Це правильно. Так. Тобто це колосальний виклик зараз владі впорядкувати першу судову систему, якої зараз іде. Зараз йдуть добір, зовсім новий спосіб добір суддів Верховного суду. Буде оприлюднено незабаром перелік ті, що пройшли, то будемо судити за те, що бачимо, хто пройшов. А у нас залишаються великі проблеми з правоохоронними органами. Активність деяких з них останній рік просто вражає. І воно дуже псує імідж, і воно псує саме для тих великих інвесторів, які готові ще додаткові 50-100 мільйонів доларів інвестувати. Данило, якщо взяти тільки виключно цей сегмент правоохоронні органи, чи можете ви дати якусь пораду нашим глядачам? От що люди повинні робити, щоб знову ж таки цього іміджу такого негативного не було? Що вони мають робити? Як це роблять в Канаді? Як це роблять в цивілізованому світі, коли виникають якісь непорозуміння або якийсь натяк на корупційну складову? Ну, я вам скажу, головне, люди відчувають, що правоохоронні органи безкарні, абсолютно недоторкані і вони безсильні. Ми це нічим не ну, будь-який українець, будь-який інвестор. Так. Тобто до кого звертатися? Тобто уряд створив деякі нові інституції. Один бізнес-омбудсмен, який дуже успішно працює, можу сказати. Ми з ним дуже плідно співпрацюємо. Ми з ним, до нас звертаються з проблемами, ми пробуємо вирішувати їх через бізнес-омбудсмен спочатку, а як він не може вирішувати, ми як каталізатор працюємо, чи я йду до міністра, чи до прем'єра, щоб пробувати ці питання вирішити. Ну, ви розумієте, СБУ, прокуратура не підпорядковані прем'єру. Але тим не менше, якщо це винести в публічну площину, то очевидно... От, це єдиний важель. І воно працює, воно працює. Я вам скажу, сила України на сьогоднішній день – це її громадськість. Чого Канада розвивається, чого Америка розвивалася? Бо у нас було сильний громадський сектор. Зараз не здаватись. Головне, я вам скажу, є багато менші проблеми в цілому з правоохоронними органами і суддями в Західній Україні, ніж на сході чи в центрі. Чому? Я переконаний через те, що тут громадськість набагато більш активна. Можу одне припущення чи один зауваження зробити, що яка різниця між старою і новою Україною? 3 роки тому назад люди ще боялися системи. На сьогоднішній день система боїться людей. Ну це дуже, дуже такий важливий меседж, тому що, на превеликий жаль, наші люди все-таки думають, що влада всемогутня і що вона нікому може не підкорятися. Але розумієте, це навпаки зараз, зовсім по-іншому. Зараз пішла, я вважаю, до земельної реформи, яка має проявитися цього року, найбільша реформа в Україні, найбільш глибока реформа і масштабна була децентралізація. Це була докорінна зміна радянської системи. Так, але ж вона не проведена до кінця. Тобто десь є якісь задорини, десь щось вона тормозить. Пане Андрію, за рік таку масштабну реформу... Машину підняти, але все ж таке, дивіться, всі констатують, що гроші вже є, більше, ніж були. Ну, факт. І питання тепер є, що спроможність
громадськості вплинути на своїх, на місцеву владу щодо цілове і ефективне використання тих грошей менше, ніж розмір саме цих грошей. Тобто це треба, щоб громадські організації почали будувати стратегію розвитку міста разом з містом, в діалозі з містом. Навожу один яскравий приклад з Канади. 45 хвилин, ну, півтори години від Торонто є місто Ватерлу. Там воно було аграрне таке місто, але в неї було дуже-дуже хороший університет. Ну, технічний, інженерії, комп'ютер. Що стосується аграрного? Ні, навіть не аграрно. Воно чисто інженерингу. Як Massachusetts Institute of Technology, чи ще один зважався, один з найкращих в світі. Маленька компанія, називалася Research in Motion, створила там базу. Тоді, і вона, щоб використовувати оцю технологію, високої технології. Потенціал, напевно. Research in Motion створила такий телефончик, називався BlackBerry. І воно на фоні, от брали от ці знання цих професорів, студентів, це залучили до партнерства. Інші довкола них почали будуватися і розташуватися компанії, створився цілий високотехнологічний кластер. Тепер довкола Ватерлу це колосальний кластер, який заробляє мільярди доларів в рік не від сільського господарства, але від високої технології. Це силиконова долина чи щось таке, так? Так, називають це північна силиконова долина. От, наприклад, в Івано-Франківщині, чи в Тернопільщині, чи на Хмельниччину. Не думати, як відновити виробництво, яке стояло чи було стояло в радянських часів. Треба думати 20 років вперед, куди рухається світ, куди йде глобалізація, як ми повинні, чого ми вибрали Івано-Франківськ для запущення нашого офісу. Ми розуміємо, що регіони України – це є двигун економіки України. І зараз, на сьогоднішній день, цей кластер автомобільні запчастини, складання і виробництво, наприклад, це вже свідчить про те, що Західна Україна вже інтегрована у європейському економічному і просторі. І це, напевно, дає натяк, що все-таки, якщо ви не можете свого чогось зробити, то не мішайте. Тобто, ну, ми знаємо, який лобізм шалений щодо автомобілів з-за кордону. Зрозуміло. Шалений. Тобто це дає натяк на те, що... Але знову ж таки повертається до сили людей. Це треба, наприклад, моє особисте враження, до вибори наступних до парламенту треба наполягати, щоб змінили закон. Як ми будемо, українці будуть знову голосувати під цим законом, ви тільки будете укорінювати подальше цю корупцію, яка є на сьогоднішній день. Треба принаймні відкриті списки і пропорційні і на пропорційній основі. Ну, бачите, пане Данило, трошечки складно, тому що, на превеликий жаль, ми можемо впливати тільки на під час виборчого процесу. На превеликий жаль, ми не можемо впливати на депутатів, які зараз існують, бодай тільки отакими дискусіями, як ми щойно з вами ведемо, або в прямих ефірах, тоді десь можемо впливати. Можете. Вони все одно у вас приходять назад додому, приходять відвідувати і так далі. Пару людей перед хатою з плакатами. Знову ж вражає. Це громадянське суспільство. Якщо воно буде активним, тоді абсолютно. Ми всі шанси маємо на те, щоб це будувати. Це єдиний шанс. Пане Данило, скажіть, будь ласка, таку річ. Очевидно, що в часі цих реформ є багато незадоволених. І це в кожній країні ми проглядаємо і бачимо, як багато є всяких маніфестацій і народ збурюється. Але, тим не менше, є якісь цікаві речі, які вже зроблені і урядом, і владою. Чи можете ви з огляду на свій досвід проаналізувати, що є доброго? Тому що чомусь так склалося в Україні, що ми вміємо критикувати, але і коли щось є погане, ми вміємо про це говорити. Але коли є якісь добрі елементи зроблені, про це мало хто говорить і, можливо, не зауважує. Чи можете ви з погляду свого досвіду сказати, що є доброго, на якому ми шляху? Правильному, неправильному? Ну, я думаю, що кожен українець має усвідомити, звідки ми 3 роки, в якому ямі ми були 3 роки тому назад. Втратили раптом
причому, втратили 20% нашого ВВП, 60% вартість валюти, 7% території через агресора. 70 мільярдів доларів були вкрадені, прямо вкрадені з скарбниці. Золотовалютних запасів навіть. На поточного рахунку уряду було навсього 15 тисяч доларів. І золотовалютних запасів тільки покривали менше місяць імпорту. Просто Україна мала просто перестати існувати. Вижила. Повний параліч. Вижила, і вона вижила при цьому, що дуже мало грошей отримала. Ну, благо МВФ пішло на програмі з нами, але дивлячись на те, що було надано нашими сусідами у зовсім більш мирних умовах, це був мізер. І тобто народ просто це підняв, і уряд, всі три уряди, це також дуже знаково. Це вперше, що була послідовна державна політика трьома різними урядами. Ну, ті ж самі люди більш-менш, але все ж таке. Міністри, прем'єри мінялися, але державна політика більш-менш йшла. Що було від цих жахливих показників? У нас тепер макроекономічна стабілізація, грошова валютна стабілізація, публічна заборгованість стабільна і інфляція стабільна. У нас багато більш прозоро робиться державні закупівлі через якраз так звану систему Прозоро. Можна онлайн-реєстрації робити бізнесу, онлайн-реєстрації по рухоме майно і нерухоме майно. Тепер ПДВ повернення. Тобто ця прозорість – це також боротьба з корупцією. Бо найкращий спосіб боротися з корупцією – можна посадити пару людей. До речі, ви таку цікаву тезу сказали, що можна пересадити всіх, але чи це вирішить? Це нічого не вирішить, бо їх питання. Система далі так і працює, вона породжує інших. Тобто вона потягне за собою інших. Просто максимально людей. Треба усунути чиновника від спілкування між державою і громадянином. Тепер в електронній формі майже все можна робити, більшості. Чи зареєструвати дітей до садочку, чи до дитячого садочку, чи відновлювати свої рахунки, чи поновлювати, чи що. І я завжди люблю говорити, що саме найкращий спосіб і більш ефективний спосіб боротися з корупцією – це є світити світло в темних кутках. І тим більше є прозора система, тим більше вона відповідальна, тим краще будуть надаватися послуги населенню. І от дивіться, найбільш корумпований галузь у нас був газовий сектор. Нафтогаз 3 роки тому назад складався 6 чи 8% дефіцит державного ВВП. Він на сьогоднішній день дає гроші плюс до скарбниці. Не те, що не тільки те, через що тарифи піднялися, але те, що було зроблені структурні зміни. Новий закон був запроваджений. Тільки що запровадили новий закон про електричного ринку, який має бути більш прозорим. Данило, тепер от по газу. Ну, даруйте, але мушу десь провокувати якесь питання, можливо, негативне і так далі. Ви проживали в Канаді. Ціна газу в Канаді є, ну, мізерною. За електроенергію я особисто платив $18 на місяць за електроенергію в Сполучених Штатах Америки, в місяць, де працювали телевізори, холодильники і так далі. Що може спровокувати до того, щоб українці відчули оцей механізм все-таки поблажливості ціни до цих послуг? От що може дати? Чи, бо відверто кажуть, віри в цьому немає. Коли такі шалені тарифи, то очевидно, що людям не хочеться вірити. Я можу сказати, воно відчувається, що дешевше в Канаді, бо ми платимо, в Канаді платять за світових цін, але рівень населення споживання і життя, рівень життя набагато вищий. Тобто тут проблема є те, що 60% вартість національної валюти впала в той час, коли треба було підняти. Тобто
розрив між тарифами і зарплати значно більше. Тобто ми тарифи впорядкували, а зарплату ще не впорядкували. Економіку не підняли. До того. Хоча зараз іде економічний ріст. Всі говорили в 16-му році, що прогнози МВФ навіть і було 1,6%, найкраще. Все одно здобули 3. І в останній квартал 16-го року були 4,8 порівняно з минулого року. Всі шоковані були. Тоді блокада пішла. Всі казали, дай Бог, щоб нуль, щоб просто цей удар ми витримали в нуль. Пішло 3%. 3% зріст ВВП за перший квартал 17-го року. Скажіть, будь ласка. І зараз головна задача уряду є, я знаю, що це на це прем'єр акцентує, щоб люди почали це відчувати. Що вони почали, бо люди, от завжди є такий геп, такий розрив часу, від коли йдуть цей зріст, і воно фільтрується до людей. Поки воно добіжить до людей. Чого інвестиція така важлива? Бо пряма інвестиція зразу створює робочі місця. Ну, будують завод, і це створює робочі місця, бо беруть на себе. Воно все одно, прямо воно відчувається, що це є зріст. І чого? Це є головна причина, чого ми сюди приїхали, відкрили регіональний офіс у Західній Україні, бо цей процес вже пішов. Хоча люди, мабуть, ще все ж таке нарікають, кажуть, що воно не таке, але вірте мені, порівняно з іншими місцями і регіони України, тут є дуже класні перспективи. Що можуть очікувати наші телеглядачі і чи можуть вони звертатися до вас? Тобто які, будемо говорити, послуги, чи які знання ви можете їм делегувати, коли вони зайдуть до цього офісу, який, я так розумію, буде розміщуватися в обласній... Ми в основному працюємо з інвесторами. Наша задача є... Ми відповідаємо на Фейсбук і так далі, до нас звертаються... Тобто інвестори, які приїжджають з інших країн і вносять, тобто не з внутрішнім, тому що внутрі теж є інвестори, які би, можливо, внутрішні хотіли... Внутрішні є теж інвестори, але вони вже знають більш-менш як, до кого, і система, і так далі. Так. До речі, пане Андрію, це також є виклик великий українським бізнесом, що він має міняти... Цей бізнес по-українськи підходить до європейських стандартів. Іноземний інвестор не розуміє білу, сіру, чорну касу. Він не розуміє бізнес по-українськи. Він має працювати, він вимушений працювати з бізнесом, які відповідають стандартам, під яким він працює в Євросоюзі, наприклад. Compliant business називається. І український бізнес, вони всі, дуже цікаво було сьогодні, ви згадали, що ми з ними зустрічалися сьогодні, дуже цікаво було питання. Вони кажуть, я не розумію, німець мені говорить, каже, я не розумію. Каже, я готовий купити товарів від українського постачальника, але вона має відповідати моїх потреб. Всі українські постачальники кажуть, ні, того нема, але я продаю все це. Чого не змінити от фокус своєї діяльності до того, що потребує споживач? Знаючи, що недалеке майбутнє, що ми будемо в європейській спільноті. Вони великі заводи будують і все ж таки і розширюються. Як вони мають довірені стосунки з постачальником, вони можуть бути дуже привабливі. Тобто це якийсь, мабуть, перехідний період також, який ми проходимо. Але я знову ж таки, я бачу, як розвивається технологія, не тільки IT, але в цій сфері, як молодь розвиває. Він набагато більш має підприємницький підхід, ніж його батьки, скажімо так, за загальному. І бізнес по-українськи, він вже вчився, чи вона вчилася, чи в Швеції, чи в Америці, чи в Великобританії, чи в Канаді. І вона вже розуміє, що от мені треба от продукт такий же. Тобто, можливо, цей
така прихід інвесторів, він трансформує і внутрішній ринок, який заставить обов'язково працювати на... І в цьому чого саме такі інвестори потрібні? Бо це не тільки робочі місця і зарплати, це є культура бізнесу. Це те, що не можна красти, не можна шахрувати, треба приходити на роботу. Що слово важніше? Що це лікарняно, навіть їм не пояснюється, що це значить. І скільки лікарнян на рік. І це також підготовка людей і менеджменту також. Вони беруть все ж таки майже весь склад на заводі чи в штаб-квартирі в Україні. Це українці, бухгалтери, юристи, менеджери. І вони йдуть, вони їх готують і беруть їх на тренінг за кордону. Але є і проблема, внутрішня проблема, оскільки, ми знаємо, багато інвесторів вже є на Івано-Франківщині. Ваші слова – це є доказом, що не вистачає фахових працівників. У нас, ви розумієте, зараз я відчуваю це коло зло, як кажуть, що з одного боку наші зарплати піднімаються через те, що бракує фахові працівники. Угу. Минулого року 1 300 000 людей поїхали в Польщі працювати. Там 25 тисяч гривень на місяць, а не 5 чи 8 чи навіть 12. Хоча там дорожче також і жити. Життя, це також треба врахувати в цьому. І перш ніж їхати, то зважити все. Їхати все одно ти на чужині. Так. Хоча поляки стараються всіх асимулювати. Це також частина їхніх. Ну, це інша тема. Це інша тема. Тобто це є така проблема. Зараз мої контрагенти в Czech Invest, Slovak Invest з угорців, вони відкрили свої філіали в Києві як рекрутингові центри. Вони просто там 3% безробіття в цих країнах. І не вистачає. Ми вважаємо, що ПТУ у нас фактично зруйновано. У нас просто як вареник в маслі порівняно з ними. Вони змінили свою систему, а тепер тільки юристів і економістів освітну систему. Тобто те, що практично пару випускає. Років і в нас було, що в нас всі заклади вирощували тільки юристів і економістів. Але все ж таки наша система технічного освіту все ж таке вважається, хоча ми вважаємо, що воно впало. Але зараз, я знаю, я розмовляв нещодавно, ми їхали з прем'єром в Ізраїлю, і було з нами міністр освіти і науки. І ми якраз прем'єром про це говорили, що зараз має держава і уряд зосередитись саме на цю технічну ланку. Дуже приваблює німецьку систему. От ми повинні запровадити саме таку систему. І не щоб пішли окремі люди з училища до цього заводу. Бо там їх підготують, а вони зникнуть і підуть кудись інше. Але треба мати систему, взагалі, де всі займаються цим питанням і беруть участь в такому процесі. От це є один із таких проєктів, які ми би хотіли почати бачити, чи зможемо скоординувати тут. А чи є от відчуття у вас, бачення того, що кроки, які робить прем'єр Гройсман, є правильними і є розуміння того, що от, можливо, ще треба трошки почекати, там тиждень, два, місяць, рік, для того, щоб воно знаєте, дало свою парусь. Я вам скажу, я прем'єру радив на цей рік брати 3 основоположні реформи. Він каже, ні, у нас не в часу немає, беремо 5. Тобто це пенсійна реформа, освітна реформа, охорона здоров'я, земельна так звана реформа, створення ринок аграрної землі і приватизації. Хоч один із них, це би було для розвинутої країни велике випробування. А для нас, у нас, ви розумієте, головна проблема не те, що уряд повністю некомпетентний, влада. Не те, що вона не любить або інвесторів, або свого народу. Проблема є фатальний брак інституційної спроможності. От вирішити ці проблеми, перед якими Україна стоїть. Я мушу сказати відверто, чесно, бо я працював в уряді в 90-х років і початок 2000-х, коли я був фактично єдиний
єдина людина, яка не з системи працювала в цій системі. Зараз майже всі, ну не майже всі, але дуже багато заступників міністра прийшли молоді люди, які прийшли з бізнесу, які прийшли з приватного сектору, які пожертвували дуже хорошу зарплату, дуже хороші посади, щоб щось робити для держави. І Львова частина, всі реформи і втілення цих реформ, втілення, це дуже, дуже важливо і важко, бо там треба мати от всі структури, які підтримують, вони самі роблять. Чого такі офіси, як мого, як Export Promotion Office, офіс з промоції експорту біля Мінекономіки існують, щоб підсилювати цю спроможність. І я працюю, ну, наприклад, у нас Оксана Маркарова, це урядовий повноважений з питань інвестицій. Вона, ми разом з нею працюємо, вона призначена в цьому Кабміном, але вона також є перший заступник міністра фінансів. Ну, обидві ці роботи – це колосальна робота. Ми стараємося її підсилувати в галузі, цій галузі, де вона є урядовий повноважений з питань інвестицій. А її забезпечує Міністерство фінансів, по-друге, але це дуже важко. Наталя Микольська, наш торговий представник і заступник міністра економіки. Максим Нефьодов, перший заступник міністра економіки. Оля Трофімцева в Мінагрополітики. Тобто безліч таких. І всі вони толкові люди, є з ким працювати. Але зараз міністр Саєнко, Олександр Саєнко, зараз запроваджує зміни і нарешті так звана адміністративна реформа, щоб вже запровадили децентралізацію, вона вже йде. Тепер йдуть удосконалення державної служби і функції, і структури міністерства, тобто центральних органів виконавчої влади. Ну, відповідно, потім це впуститься, напевно, на низ щодо... Ну, вони вибрали такий шлях, і думаю, що це правильний, спочатку вирубати цю лінію, розмежувати зразу, і тоді виконавчу владу робити. Бо почекати, поки виконавча влада сформована, і запровадити тоді децентралізацію. Але зараз вже на місцях повинно відчувати, що виконавча влада, її головна робота – сприяти і не заважати. Ну, тобто ми можемо очікувати, що дуалізму влади на місцях все-таки не буде. Ми ж маємо дві відки влади виконавчу і… Ні, все одно це також питання Конституції, як будуть функціонувати ОДА. Я би не хотів зараз коментувати, але з іншого боку, вже змінилося відношення між місцевою владою, місцевих органів влади і ОДА. Раніше вони всі ходили з тацею і шапками «дайте гроші», бо весь бюджет на регіон був в ОДА. Так. Зараз гроші залишаються по місцям. Ви любову частину вашу долю і ваші успіхи можете самі вирішувати, повертаючись до ключової теми нашої розмови. Так. Пане Данило, ну сьогодні ви трошечки розказали, дали якусь перспективу. Можливо, ми не повноцінно все відкрили, бо достатньо багато треба часу для того, щоб розповісти, які є все-таки плюси роботи нинішнього уряду. Завжди до ваших послуг. Будемо раді вас бачити нас на телеканалі. І хотів би ще одне запитання задати вам. Тут буде працювати офіс. Скільки людей буде тут працювати? І куди мають інвестори, бо, можливо, в системі Ютубу, нашого онлайн-трансляції, до речі, і в Канаді, і в Сполучених Штатах Америки нашого каналу, можливо, хтось з інвесторів побачить та ще й зможе приїхати сюди до Івано-Франківська? У нас буде троє людей, які працюють, але вони не працюють стало. У нас офіс, тут база. Скажімо, так. А вони мають працювати по семи областях. Тобто ми будемо пробувати не ефективно використовувати їхню. Так. Ми маємо відчувати роботу. Відгуки. У нас буде план дій, які ми будемо заходи робити, і інформацію, які ми хочемо отримати. А стосовно нас, будь ласка, будь-хто може через наш веб-сайт до нас чи на Facebook Ukraine Invest. У нас є Ukraine www.ukraineinvest.com. Будь ласка, ми завжди відкриті і нас дуже легко знайти.
Чудово. Шановні друзі, Данило Білак, головний інвестиційний радник прем'єр-міністра України, директор Офісу залучення та підтримки інвестицій Ukrainian Invest. Був в нашій студії, студії «Нового погляду». Тож, пане Данило, я бажаю вам тільки успіхів. Спасибі, дякую. Частіше приїжджаєте з якимись цікавими ідеями. Це дуже добре. І маємо надію, що все в нашому домі буде гаразд. Дякую, до нових зустрічей. Все буде добре. Дякую.